Всім привіт! Сьогодні пограємо в доволі хардкорний шутер про Першу світову війну. Як ви знаєте, здебільшого полюбляють чомусь використовувати в ігроладі саме Другу світову війну або інші якісь конфлікти, воїни, або навіть якісь альтернативні, скажімо так. А в даному випадку це класична гра без поняття хітпоінтів, без поняття, скажімо так, урону від кулі, да, яка віднімає певну кількість саме там життя і тому подібне. Це гра, в якій ти помираєш від одного пострілу. В деяких випадках дуже рідко ти можеш бути просто поранений, або там зажати від того, що поряд пролітають постійно пулі, і ти будеш трошки контужений. І так далі. Це я кажу про Isonzo Italian Front. Ну, хоча українською, да, в принципі, італійською, воно буде якраз не Isonzo, а Isonzo. Італійський фронт. Це вже третя ігра від цієї компанії. Також до цього був Таненберг, це Східний фронт, і Вердан це Західний фронт. Кожна наступна гра вводить певні нові механіки, скажімо так, різна зброя, тому що на різних фронтах, в принципі, використовували різну реальну дійсну зброю, різні методи боротьби і тому подібне. Наприклад, вогнемети є тільки в першому, по-моєму, якраз тільки в Вердані. В Таненберг його було доволі скудно, тому що там, скажімо так, одні гвинтівки, навіть кулеметів було доволі мало. В Isonzo є всього потрошки, нові деякі моменти, гра знову таки цікава, і якщо, наприклад, щось вийде, наприклад, після Isonzo, то відповідно я 100% скажу shut up and take my money. Тому що це дійсно шедеври, це дійсно в те, в що хочеться пограти. Там дійсно є люди, з якими постійно можна грати, і навіть в попередній версії ігор. Коли навіть були проблеми перші, я пам'ятаю, з Верданом найпершою грою, вони просто його роздали в Епіку, та там, по-моєму, навіть і в самому Стімі. Тобто вони борються з тим, щоб там постійно був якийсь онлайн, для того, щоб гравцям було реально цікаво грати. Тому що ціна на них, на ці ігри, доволі невелика. Якщо хто не грав, дуже рекомендую. Єдине, що тут немає такого екшену, тут доволі цікава і, як я вважаю, правильна фізика, скажімо так. Тобто кулі, да, в них є певне падіння по балістиці, але не таке, як в деяких іграх, коли вже з 20 метрів там куля ніби стріляє якось отак. По-друге, бігати можна тільки передом. Це я люблю, але не коли там в деяких іграх, як ви знаєте, зустрічаються пару людей з якимось там невеличкими автоматиками і майже впритул просто отак от як ніндзя починають стрибати, клацати вас у всі сторони, отак от бігати, пригати, стріляти по 5 магазинів один в одного і жодного разу не попали. Я так не люблю. Тут, в принципі, все зрозуміло, кілька видів військ, тобто починаючи від офіцерів, їх максимум може бути 2 від кожної із сторін, які там направляють літаки, визивають їх, це як певна характеристика персонажа, що можна визивати там літаки, чи бомбардувальників, чи артилерію, чи ще щось. Стрілки, зрозуміло, інженери можуть барикадувати деякі там моменти, ставити колючі дроти там, чи окопи зробити. Штурмовики з кулеметами, наприклад, та, відповідно, гранатами там, чи іншими штурмовими приладдями. Розвідники, або вони ще часто використовують рукопашну зброю, та, відповідно, снайпери, тут все зрозуміло, в них є приціли. Все це обмежено, тобто, щоб не було, щоб всі були снайпери, тобто є обмеження по кількості людей, є обмеження по деяким спеціалізованим видам зброї. Наприклад, у штурмовиків не можна брати більше 2 кулеметів. Ну, якщо всі будуть з кулеметами, це ви розумієте, це буде анархія просто. Гра доволі цікава, є спеціальні також ще характеристики кожного з роду військ, вибір озброєння теж є, наприклад, там або гранату, або, наприклад, ще револьвер взяти. І
що робити? Захоплювати певні території і відповідно там мінувати, якщо треба, або демінувати, якщо грають проти вас, тобто ви в захисті. В даному випадку ми захищаємося, на нас нападають. Тобто ми повинні захистити територію А. І відповідно не дати підірвати зону Б, я так розумію, да. Зона Б, там в нас повинна бути закладена бомба, вона там через певний час вибухає, ну і відповідно. Тут ще гази кидають, дим, ось хтось заклав бомбу, і ось хтось демінує її, тому що відразу ж вбив того, хто поставив міну. Ось нас знову таки вбили. Щодо маркерів, як бачите, маркерів в принципі ніяких немає. Тобто потрібно мати хорошу і реакцію, і хороший зір для того, щоб вправно в принципі грати. Ну, це і так зрозуміло. Я думаю, що проблем з цим не буде. Ось бачите, раз. Щоб точно стріляти, потрібно затримувати подих через Shift, тобто ви не тільки бігаєте, ви втрачаєте свою дихалку, але ще й, скажімо так, коли прицілюєтеся, це теж треба затримувати дихання, це багато нервів, це багато сил, це багато так званої стаміни, тобто витривалості. Гра дуже екшенна, дуже багато треба буде помирати. Дуже часто, дуже багато. Тут від цього не підеш. Але доволі швидкий респаун, тобто ми можемо продовжувати грати постійно. І на відміну від деяких ігор, навіть якщо якийсь там супер-бупермен, який там розстрілює всіх і вся, знаходиться в одній з команд, він не витягне всю команду. Дуже багато залежить від діяльності всієї команди. Ну і в принципі механіка гри на це і розраховує. Тому бажано в принципі грати саме з друзями. Рівень бачення тут невеликий, як бачите, тобто може людина сидіти, лежати навіть за якимось кущем, ну і зрозуміло, він із-за цього робить велику проблему. Люди доволі швиденько бігають, швиденько стрибають і тому подібне, але не літають як космонавти, вони там не, скажімо так, не як в деяких іграх. Тут більш це якось, ну не знаю, натурально з мого боку, я так скажу. І також хочу відмітити, графіка на нормальному рівні, я вважаю її в принципі задовільною. Да, я знаю, є зараз набагато краще, але, ну, наприклад, в мене класний комп'ютер, але не у всіх він такий, скажімо так. І для деяких це починаються проблеми, тому що в деякі Battlefield, да, скажімо так, я не кажу, що там теж є там баги, глюки, ну і тут інколи буває, тобто це у всіх іграх. Але проблема саме в тому, що якщо невелика тільки аудиторія може запустити цю гру в нормальній графіці, да, то ви розумієте, що онлайн буде в принципі невеликий і не із-за того, що люди не купують його, а тут просто із-за того, що їх комп'ютер не тягне це. Або якщо навіть тягне, то це виглядає дуже-дуже страшно. Ну, якщо там на низькому рівні графіки грати. Тут гра просто запускається, я не знаю, на просто допотопних там комп'ютерах, я навіть не знаю. Я першу гру на цьому ж двигуні, в принципі, запускав ще на дуже-дуже, скажімо так, слабому калькуляторі. Майже не комп'ютер, а інженерний калькулятор. І все нормально, все йде. Topi di trincea!
Да, тут починаються і штикува, і тому подібне. Тобто, як бачите, в принципі, погратися реально з великим екшеном, реально дуже весело, реально, нудьгувати тут просто ніколи, тому що тут багато що є. Тут будують якісь там тимчасові, наприклад, аванпости для того, щоб тут якраз з'являлися ближче, наприклад, їх підмога. Хтось приходить, все руйнує і тому подібне. Тобто, ось я прийшов, руйную їх аванпост. Нудьгувати тут просто нема коли. Ну і плюс я як відповідно інженер зараз тут забудую, щоб нема чого тут бігати їм. Ну, ви розумієте, поки вони будуть підходити для того, щоб, наприклад, перерізати, то хтось їх просто підстрелить. Тобто, ось в даному випадку хтось зверху спригнув, але ж якщо просто перекрити кілька місць, то поки вони будуть підходити з іншої сторони, то наші будуть просто їх пострілювати дуже легко і все інше. Зверху, до речі, відмічається, скільки в них залишилося людей, тобто коли захисники повинні дотягнути до того, щоб виснажити сили атакуючих. Сили атакуючих от залишилося 56 людей. Якщо ми пристрелимо їх 56 разів всього, то, в принципі, ми перемогли, захисники. Кожного разу їх стає все менше і менше. Інколи все ж таки ось бувають, наносять тобі поранення. Відповідно, себе там можна від кровотечі прибрати кровотечу, але, наприклад, повністю нормально вилікувати може тільки інша людина, будь-яка, в принципі. Хоча у деяких там наприклад, якщо це просто ріфлмен, стрілок, то в них є деякі можливості щодо, наприклад, більш швидкого лікування, чи лікування на більшому, наприклад, там не в упор, а там за метр від іншої особи. І от зараз, як бачите, вони там бігають, стараються, щоб їх не вбивали, тому що залишилося доволі мало, 42 це, реально мало. Вони стараються із засідок стріляти, але це нам на руку, тому що вони не атакують так якісно, скажімо так, як могли. В них потрібно захопити нашу єдину зону, бомбу вони підірвали, тому, в принципі, їм залишилося тільки це. Хоча злізуть все ж таки з усіх боків, але залишилося ще трошки. Зараз вирішальний момент битви. Може вона вже закінчитися, або, я не знаю, тут ще є місце, якщо ні, то і для нас це вже кінець. Тобто захисники програли, прорвали всі лінії оборони, були прорвані. Ось знову гази пустили. Щоб не траванутися, треба одягнути масочку. Масочка дуже сильно обмежує видимість. Ось там один заколов іншого, його заколов інший, третій. Коротше, як бачите, ось, до речі, хороша штука якраз для того, щоб дивитися в перископ та їх відзначати. Ось так можна відзначати їх. Господи, тобто в руки, ноги видріваються, я не знаю, як це можна коментувати. Коротше, ось все супер вирішально. Якщо ми зараз відбиваємо їх з території, то ми перемогли. Якщо вони, то відповідно вони нас. Откинув і мене вбили.
До речі, вони дуже якісно проробляють питання, вони дійсно беруть старі гвинтівки там з музеїв, роблять якісь певні там відстріли, роблять там перевірку, наскільки вони реально там точні, все інше, вони знімають про це дуже багато відео, то я вважаю, що гра достойна того, щоб погратися. Це реально дійсно класно, круто і тому подібне. Рекомендую дуже сильно. Дякую за увагу.